Вітаю, друзі! У ці святкові дні хочеться говорити про велике і про величне. І сьогодні я буду говорити про будуще, тому що я вважаю, що немає нічого більш великого і величного, ніж будуще. Я знаю, що в українській мові будуще звучить зовсім не так, але я дотримуюся точки зору, що є категорії і сенси, які не можна, навіть заборонено і дуже шкідливо перекладати, тому що вони втрачають свій первинний сенс і філософське навантаження. Ось скільки не намагалися перекласти дизайн, схоплене буття, ось буття, нічого з цього доброго не вийшло, так і кажуть в філософії дизайн. Я прошу одразу не лякатися, незважаючи на те, що я буду говорити про велике, про величне, і ця розмова, цей блог буде так трошки філософським, але він буде, я обіцяю, цікавим, і не просто цікавим, а не скучним. Тому що, як каже Сергій Дацюк, якщо ви прочитали статтю чи передивились якийсь подкаст і вам стало скучно, то це точно не про будуще. А я ж зібрався говорити сьогодні про будуще, тому буде, не знаю, чи весело, але точно не скучно. Це я обіцяю. Отже, зрозуміло, що я передивився декілька раз ефір на Альфа і Омега, розмову між Дацюком, Арестовичем і Баумейстром, і прийняв рішення поговорити про будуще. Чому я хочу це зробити, і чому я вважаю це важливим? Справа в тому, що в нашій країні пострадянській дуже люблять говорити про картинку майбутнього і про візію. Це не тільки роблять столичні пострадянські російськомовні інтелектуали. Я вважаю, що в один ряд можна поставити таку химеру, як національна ідея. От, чи є у вас національна ідея? Назвіть, будь ласка, національну ідею. Але я думаю, що більш доцільно і доречно говорити не про майбутнє, не про картинку майбутнього, не про візію, а саме про будуще, тому що люди, які говорять про будуще, вони є тут в Україні первинними. І вони, власне кажучи, пишуть для нас порядок денний. І от я обрав розмову трьох публічних інтелектуалів, і не випадково Сергію Дацюку вдалося повернути розмову ось в цьому напрямку. І це зайвий раз свідчить про те, що тема будущого, вона надзвичайно важлива тут в Україні і в Києві. Ну і тепер я переходжу до безпосередньо цієї категорії і те, про що я хотів би поговорити. Сергій Дацюк окреслив або означив кілька таких важливих властивостей будущого. Я вже сказав, що будуще не може бути скучним. Якщо воно скучне, то це, ну, не будуще. Так сказав Сергій Дацюк. Будуще не росте, як гриби, воно створюється, твориться і творюється важкою працею. Будуще обов'язково не потрапляє в мейнстрім, і про нього не можна прочитати в засобах масової інформації і в інтернеті. Якщо ви знайшли щось про будуще в інтернеті чи в засобах масової інформації, і вам все зрозуміло, то це не будуще. І звідси випливає ще одна ознака будущого і дискусії про будуще. Воно незрозуміле, дуже складне і дуже важке. От те, що ми маємо створювати, то, що продукується людиною в результаті творчого процесу, воно має бути якимось складним, ну, я не буду казати заплутаним, незрозумілим, але складним і зрозумілим дуже небагатьом і небагатьом людям. Ну, так, принаймні, було зазначено. І Олексій Арестович підтримав Сергія Дацюка і сказав, що ми маємо визнати, що сьогоднішній світ
живе без картинки будущого. Будущого нема ніде. І мене дуже здивувала реакція Сергія Дацюка. Він навіть рукою так порухав Олексія Арестовича і сказав, що він абсолютно з цим погоджується, нема будущого і так далі. Але я точно знаю, що будуще є. І його напрацювала група Нікітіна, Сергія Дацюка. Сергій декілька раз озвучував взагалі і картинку будущого, і саме будуще. Просто воно насправді наскільки складне і незрозуміло для мене, що я не можу вам його повторити. Періодично це звучить на Укрлайфі в розмові про іное, яке теж не треба перекладати, як і будуще. Тому що воно має бути в оригіналі. Я зазначу, що я противник, наприклад, перекладу з української мови таких слів, як громада, пан, там, чи божевільний на російську мову, навіть якщо людина говорить російською, тому що це теж спотворює абсолютно значення цих слів. Так ось на Укрлайфі і на інших ресурсах Сергій Дацюк, в принципі, озвучував проблему будущого і малював цю картинку, і раптом погоджується з Олексієм Арестовичем. І я, наприклад, дуже здивувався, що Дацюк так просто взяв і здався, що ми, виявляється, живемо без будущого. Наступна річ, от теж важлива для мене. Люди, цей дискурс, він природно ведеться російською мовою. І ніколи ви не почуєте, що хтось щось там говорить про майбутнє. Тому що українців це мало цікавить, спишемо це на їх хуторянство зараз і на якусь там короткозорість, недалекоглядність. І виникає питання, тут два питання виникає. Чому та картинка будущого, яку створив Дацюк з Нікітіним, не зрозуміла не тільки тут в Україні столичним інтелектуалам, одеситам, дніпрянам, харків'янам. Вона не зрозуміла. А вона зовсім не зрозуміла на Росії, а на російсько-культурному просторі. І зайвий раз про те, що це насправді ця картинка будущого і будуще є, свідчить позиція Сергія Дацюка, який пішов ці ватшельники, став відлюдькувати, так? На маргінес свідомо зійшов, тому що поки що людство і російськомовний, і російсько-культурний простір не здатен прийняти будуще. Тому говорити про те, що зовсім нема будущого, не можна. Просто його ніхто не розуміє. У Дацюка є будуще, але його ніхто не розуміє. Гаразд. Якщо перейти на іншу позицію і думку про відсутність будущого, то для мене дивно. По-перше, Росія дуже велика. 140 мільйонів. По-друге, російськомовного населення ще більше. І вони не можуть створити важкою працею оце будуще. Але це теж не все. Західна цивілізація, домодерна, домодернова епоха і епоха модерну, вона теж витворювала будуще. Це не треба забувати. Тобто досвід створення будущого дуже високий, великий, скажімо так, великий. Але знову чомусь його немає. Ніхто не може пояснити, чому і як, в такий спосіб, як так виходить. І третє у мене якесь запитання виникає. Гаразд, якщо ми створимо будуще і підемо за ним, ми збираємося його досягати, чи ми не збираємося його досягати? І четверте запитання. Якщо ми його досягнемо, то ми все зупиняємося? Чи знову починаємо нити і розказувати, що немає будущого? І знову хтось має продукувати щось будуще. І в мене є відповідь на ці запитання. Я підходжу до ключового. Про що говорять ці люди? Що таке будуще? Будуще – це ментальна химера. Будуще – це ментальна химера, яка створювалася не тільки на Росії. Вона створювалася в тому числі в домодернову епоху і в епоху модерна в Європі в тому числі. І це важливо розуміти. Для того, щоб не впадати в абстракції, я чітко скажу, за чим шкодують люди, які зібрались в студії.
Вони шкодують за, наприклад, такою ментальною химерою, як комунізм. Там було чітко прописано, що таке будущі. Комунізм – це і є будущі. Ментальна химера комунізму – це і є будущі. Це тоді, це такий час і такі суспільні взаємини, коли всі живуть одним великим колгоспом, немає приватної власності, не буде грошей, всі будуть ходити, хто хоче працювати, буде працювати, хто не хоче працювати, не буде працювати. І вона там навіть була означена такою формулою. Як там? Каждому по потребностям, от каждого по способностям. Щось типу такого. Я вже трохи підзабув, але вона була от сконцентрована навіть в такому смислі. І я до чого, чому я підтягую такі речі? Я хочу нагадати і показати, що незважаючи на те, що Радянський Союз був атеїстичною країною, вони створили ментальну химеру, в яку вони вірили. Вірили і йшли за нею. І не знаю, з якого року, наприклад, 60-х чи 70-х років, всі почали дуже чітко розуміти, що цього всього не буде. І ця картинка будущого, вона недосяжна. Ніхто не досягне, не побудує ніякого комунізму. І про що говорять сьогодні знову ці люди? Вони говорять про те, що немає будущого. От біда, розумієте, чорна просто біда. Немає нового комунізму, немає нової ментальної химери. Була інша ментальна химера – Царство Небесне. Не потрібно тут боротися за свої права, жити щасливим життям. Потрібно тут терпіти, мучитись, бути рабом Божим, тому що там тобі воздасться і так буде врятована або спасена твоя душа. Ну, французька революція це все зламала і сказала, що людина народжена для щастя, виникла ідея прогресу, лінійного розвитку і так далі. Але нам потрібно розуміти, про що говорили ці люди і звідки це все йде. До чого я це все кажу і до чого все веду? Ну, я, в принципі, не заперечую, що більшість людей в світі, і я думаю, що в Європі, і російсько-культурних людей, які вийшли з Росії, тут у нас живуть, вони потребують ментальної химери, нової ментальної химери. Вона для них є абсолютно важливою. Я не заперечую, щоб вони її створювали, але вони не можуть її пропонувати українцям. Я живу і абсолютно не турбуюсь про відсутність візії, національної ідеї і тим більше будущого і картини будущого. Ні, мені це не потрібно, тому що мною рухає сумління. І українці – люди, яким не потрібна ментальна химера. У людей, яких є сумління, їм не потрібна ментальна химера. Я не хочу сказати, що люди, які зібрали в студії, чи людям, яким потрібна картинка будущого, вони не мають сумління. Але цього сумління у них, може, вистачає для побуту, для побутових різних справ. Можливо, воно якось інсталюється в ментальну химеру, тому що сказати, що у комуністів не було там совісті, ну, я теж такого не можу. Але чомусь вона тільки тоді починає працювати, сумління тоді починає працювати, коли з'являється ментальна химера. У мене такого немає. Я категорично проти для того, щоб українців втягували в ці дискусії і докоряли їм відсутністю картинки будущого, примушували їх пристати на якусь картинку будущого, чужу. Тому що українці живуть за сумлінням, і їм цього абсолютно достатньо. І тепер, про що би я говорив наприкінці року? Такого от великого і там величного. Я би говорив про те, де і коли ми пішли не туди. Я тут віддаю належне Сергію Дацюку, що українці не можуть концептуалізувати себе і свою реальність. І от у нас є, наприклад, схильність до атаманщини, до індивідуального життя, примату індивідуального життя в громадах і такої горизонтальної мережі.
Але ми не можемо створити, викристалізувати це в концепт. І, в принципі, українські інтелектуали мали би це зробити. І пояснити, що українці від свого походження, за свою природу, є постмодернова нація, яка, в принципі, не потребувала концептів Лакана, Фуко, Дельоза, Бадьо і інших французів середини минулого століття. Ми в 14 столітті були постмодерністами, і в 16, і в 18, і в 20, і зараз. Тому що ми напряму, українці, з'єднуються з Богом. Це прямий наслідок того, що ми керуємося сумлінням, совістю. І це не означає, що у нас не може і не існує вертикалі, і немає лідера. Лідером є той, хто має найвищий рівень сумління, рівень свідомості і сумління. А лідером є той, хто здатен інтегрувати інші сумління в єдину ідею. Той може користуватися. А за лідером підуть завжди за тим, у кого більший рівень сумління і свідомості. Той і буде лідером. Це зовсім не означає, що у нас є атаманщина, і в країні безліч атаманів, і у нас хаос, і немає соціального порядку. Це надзвичайно важливо розуміти, цей момент. Про це ми мали би говорити і чітко пояснювати, що нам не потрібно ментальної химери і нам не потрібно будущого, картинки будущого. Ну і наостанок я хочу завершити критеріями, які визначають будуще. Я категорично не погоджуюся з тим, що будуще відсутнє в відкритих джерелах, в публічному просторі, в засобах масової інформації. Але я погоджуюся з тим, що будуще витворюється людиною важкою працею. Наприклад, в Уханській лабораторії. Це все витворене людиною. І що, як не картинка будущого, є концепт колективної свободи і локдауни, і ковідні обмеження, які ми пережили, які конструюють наше майбутнє. Як на мене, це дуже чітка і промовиста, яскрава картинка будущого. Я тільки не можу зрозуміти, чому люди, які зібрались в студії, її заперечили і не побачили, і не захотіли про неї поговорити. А Юрій Романенко абсолютно правильно орієнтував їх на цю тему розмови. Те, що, в принципі, було зазначено в статті, чи дійшли ми до кінця прогресу, так чи інакше, воно про картинку будущого, яку для нас сконструювали десь там в Уханській лабораторії і не лише. Я не тільки про ковід зараз кажу. Я кажу і про Давос, і про Клауса Шваба, і про інших. Тому, от така ситуація у нас з будущим. Я ще раз підкреслюю, що українцям або людям, які живуть за сумлінням, не потрібні ментальні химери. Нам не потрібні картинки будущого. І проблема відсутності мислення якраз полягає в тому, що люди не йдуть за своїм сумлінням. Відповідь дуже проста. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, до побачення. Дякую за підтримку каналу. До наступних зустрічей.